Українські дизайнери у Запоріжжі. Вперше в місті проходить фестиваль стилю та краси. Гарний одяг, лекції від видатних людей світу моди та чудовий настрій. Все це можна знайти тут. Відразу на вході представляють жіноче взуття. Дизайнери демонструють свої надбання та спілкуються з людьми. Запевняють, всі речі тут з натуральної шкіри. Вони вже багато років залишаються в тренді. Обув така в стилі casual, повсякденна, комфортна для міста, для за міста можна проводити час. Тобто обув, яку можна не знімати 24 години в сутки. Переходимо далі до жіночого одягу. Дизайнери з Харкова показують свої сукні. Кажуть, головне кредо їхнього бренду – зробити ділову жінку максимально привабливою. Фішка одягу – це підкреслення талії. Работаем тяжело, скажу вам откровенно. Рождаются эскизы тоже с болью, с потом и с кровью. Сидим, рисуем, меряем, думаем. На самом деле мы считаем, что женщина, она должна быть всегда женщиной, несмотря на то, что мы живем сейчас в такой век технологий и отсутствие времени. Я считаю, что у женщины всегда должно быть платье, и женщина должна носить платье. Не забули і про прикраси. Дизайнери показують колекцію браслетів та годинників. Вони виготовлені з натуральної шкіри і не мають аналогів. Такі аксесуари підходять до будь-якого стилю одягу. У нас сімейна майстерська. Ми використовуємо унікальні техніки роботи з кожи. Ці техніки неможливо повторити. Многі зброї робляться по цьому в одному екземплярі, ну і тому, що ми принципіально не хочемо повторяти кілька зброї. Один владелець, одне зброя, і він береже його, оцінює, і нам цікаво з ним грати в ці ігри. Не тільки показують одяг, а й дають поради. В тому ж залі паралельно проходить лекція. На ній розповідають, як кожній жінці легко оновити свій весняний гардероб. Та як не боятись розставати зі старими речами. Якщо ви цієї весною хочете перемін, то обов'язково проаналізуйте, що вже є в гардеробі. Якщо є речі, які ви не носите вже роками, просто візьміть і віддайте їх. Це головний принцип будь-якого преображення гардероба – освободіть місце для нового. Якщо є речі, які ви не знаєте, з чим носити, але вони вам дуже подобаються, от тоді вже вам на допомогу прийдуть модні тренди. Захід тривав 2 дні. Як кажуть організатори, такий фестиваль створили на радість запорізьким шопоголікам, якими є й вони самі. А також, аби популяризувати саме українські бренди Україні. Катерина Лук'янець, Віталій Швець, телеканал Z.